Друзі, привіт! Вітаю вас на 12-му уроці курсу для проєктних менеджерів. І почнемо ми, як завжди, з повторення попереднього уроку. Отже, що ми дізнались на попередньому уроці? Ми дізнались, що кожний програмний продукт має свій життєвий цикл. Тобто він має він має час, коли він народжується, і час, коли він, скажімо так, помирає, як і люди. І цей життєвий цикл має таку абревіатуру, як SDLC – Software Development Life Cycle – життєвий цикл продукту. І цей цикл складається з переліку певних кроків, через які проходить кожний програмний продукт, так само, як і ми люди, коли ми народжуємося. І починається перший крок життєвого циклу, починається з того, що приходить ідея до замовника, він для себе визначає цілі цієї ідеї, і складає план, яким чином реалізувати цю ідею. Далі наступним кроком ця людина, яка отримала ідею, до прикладу, щось там створити, якийсь новий веб-сайт, вона знаходить IT-компанію, і IT-компанія документує вимоги, яким чином який це буде веб-сайт, чи ця людина, у кого виникла ідея, вона сама приносить документ з цими вимогами. Далі наступним кроком іде вже спеціалісти цієї компанії, вони визначають, яким чином з технічного боку це реалізувати і з боку дизайну. Далі програмісти сідають і пишуть код для цього веб-сайту, відповідно до того, що було в цій ідеї задокументовано. Далі наступним кроком, наступні спеціалісти, тестувальники перевіряють, чи написаний код відповідає всім стандартам, який був ось тут задокументований і який приніс з собою замовник, який прийшов в IT-компанію з цією ідеєю. Далі, після того, як вони кажуть, що все окей, продукт випускається на ринок, він доступний всім людям, ми ним користуємося щодня, це, до прикладу, додаток Монобанк, це, до прикладу, TikTok і ще щось. І далі продукт підтримується до кінця свого життя, до кінця існування. До підтримки входять покращення, виправлення помилок, якісь зворотні зв'язки від нас, користувачів, до прикладу, якщо є на сайті «Надайте зворотній зв'язок», і коли ви пишете, то може це включитися і покращитися. І це будь-який програмний продукт проходить ось ці кроки. Кількість кроків, які він проходить, залежить від того, яким чином проходить ведення цього проекту. І цей програмний продукт проєкт може вестися по Agile або по Waterfall. Що таке Agile, ми розбирали в 7-му уроці, де ми розбирали філософію та методологію, і детальніше ми дивилися Scrum у 8-му уроці. Хто це пропустив і зараз не розуміє, про що мова, переключаємося на ці уроки і дивимося. Значить, коли ми говоримо, що ми ведемо проєкт по Agile, скоріш за все, кількість років буде більше, оскільки це більш гнучкий такий підхід, де оці кроки, через які проходить програмний продукт, можуть накладатися один на одного, можуть десь перетинатися, може розробка разом з тестуванням іти, може збір вимог разом десь з розробкою паралельно йти, тому що це підхід Agile говорить про те, що це все допустимо. Коли проєкт працює по Waterfall, нічого такого не допустимо, це лінійний покроковий план, все йде ось так, перше, друге, третє, як люди, ми народжуємося і йдемо по всьому нашому життю. Ми не можемо паралельно і в дитячий садок ходити, і в школу. Ось так і по Waterfall. Кожний наступний етап починається тільки після того, як завершився попередній. І ми розібрали таку штуку, як Rita Process Chart. Це такий інструмент для проєктного менеджера, який має в собі чітко визначені задачі, що проєктний менеджер має робити на кожному кроці, коли він залучений на проєкт. На кожному кроці SDLC, повторюсь, коли проєктний менеджер залучений на проєкт.
Ось тут проектний менеджер ще не залучений на проект, бо тут тільки наш замовник ходить зі своєю ідеєю. Це важливо розуміти цю різницю для того, щоб у вас в голові склалася правильна схема, яким чином це все працює. І якщо ми перейдемо до такої таблички, у нас є життєвий цикл продукту чи проекту. У нас є кроки, перший крок, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Дивіться, синеньким. І в нас є ось стрілочками, я показую, де в нас прийшла ідея до замовника, спав, прокинувся, опа, я щось таке хочу, бо мені наснилося. І ось продукт перестав існувати, ви за нього забули. Я зараз не знаю, який приклад привести, який веб-сайт забули. Ну, є, мабуть, якийсь через 10 років Фейсбук, мабуть, так буде. Не знаю. Щоб не накаркати, якщо тут є прихильники Фейсбуку, але щось мені так здається. І протягом ось цього життєвого циклу продукту в цей цикл вклинюється проектний менеджер, застрибує туди. На проект зайшов проектний менеджер. Проектний менеджер залучив дизайнера. Хто такий дизайнер і що він робить, ми дивимося в першому році, бо ми в першому році розбирали ролі, які існують. Далі в нас тут йде активна розробка, проектний менеджер контролює це все. Тут у нас проектний менеджер здав проект і сказав: арівідерчі, до побачення, ребята, я пішов на інший проект, а ви собі йдіть далі. Тобто проектний менеджер заскакує на проект, працює певний час, реалізує цю всю ідею і там прощається. І ось Rita Process Chart якраз описує, що об'єм весь роботи, що проектний менеджер робить, коли він на проєкті, всі задачки описує. І для того, щоб там візуальніше це показати і зобразити, для того, щоб в вашій голові була схемка, ось таку табличку пропоную. У нас є SDLC, життєвий цикл проєкту, і він має якийсь певний перелік етапів, до прикладу, їх 7. І в нас є Rita Chart, який має всього 5 кроків. Ініціація, планування, виконання, моніторинг та контроль, закриття. Всередині кожного кроку є список робіт, що треба зробити проєктному менеджеру. Так от, проєктний менеджер виконує цей список робіт тоді, коли його залучають на проєкт. І це не весь життєвий цикл продукту, а певний його етап. І ми в моєму цьому курсі в уроці, починаючи з сьогоднішнього 12-го року по 33-й урок, друзі, цілих 21 урок ми будемо розбирати ось це. Ми будемо покроково розбирати, що робити на ініціації. І там в блок ініціація війде, там, не пам'ятаю, певно, що 4 уроки. Що робити на етапі планування? І туди йде уроків 5. Що робити на етапі виконання? І теж уроків 5 буде. Тобто чому я в минулому уроці казала, що я багато курсів пройшла по проєктному менеджменту, але про Rita Process Chart я мало де чую. І ось, але я його сюди включила. Чому? Тому що це дуже, якщо візуально ось так пояснити, це дуже упрощує процес, і в вашій голові дуже проста схема створюється, яким чином це все працює. Бо в моїй голові був хаос. Я його розплутувала, мабуть, роки 1,5, коли я розібралася, як воно покроково це все працює. І оце зараз те, що я розплутувала, я вам зараз це викладаю все в цьому курсі. Так от, значить, іще раз, ми будемо розглядати з 12 по 33 урок 5 оцих етапів, ось цих 5 етапів, і ви детально зрозумієте, яким чином ведеться проект. Це все можна використовувати вже потім в роботі. Як завжди, я вам дуже рекомендую все записувати. Я навмисно багато повторюю, повторюю попередні уроки, тому що тільки таким чином це можна все запам'ятати. Тому що інформації багато, особливо якщо ви не зі сфери IT. Якщо ви сьогодні там тестувальник і вирішили стати проектним менеджером, то вам ще якось там ви щось розумієте. Якщо ви просто вирішили, а сьогодні ви працюєте в банківській, до прикладу, сфері, чи, не знаю, продаєте взуття Nike, до прикладу, да? То це важко і цього всього багато. Тому я стараюся повторювати і дуже тако детально, для того, щоб було зрозуміло. Так от, рекомендую записувати. Також можна придбати мою методичку, це є конспектом, не треба чекати завершення цього курсу, можна її одразу придбати,
коли ви вчитеся на поточному уроці, і ви просто відкриваєте її, і те, що я розказую, там буде деталі, ви там собі просто маркером малюєте, дописуєте. Вона в електронному вигляді, і вам треба буде його роздрукувати. Ви собі там на полях щось дописуєте, і ви таким чином, може якісь помітки, тому що те, що там прописано, те, що я говорю, воно, база співпадає, але я, може, зараз, коли розказую, якісь придумую приклади, яких там не описано. Тому вам це буде як такий конспект, і він вам допоможе протягом даного курсу. Давайте перейдемо до уроку. Що ми тут розглянемо? Ми розглянемо перший крок – ініціація. Ось він, наш крок, ініціація проєкту. І це не весь етап ініціації, розглянемо ми тільки частину. І ми сьогодні подивимося ідея проєкту та її аналіз, визначення високорівневих цілей проєкту, попередня оцінка проєкту та її методами, експертна оцінка та оцінка за аналогами, що воно таке, переваги та недоліки цього оцінювання і, як зазвичай, підсумки та теми для самостійного опрацювання. Отже, що воно таке ініціація проєкту? Це початкова фаза проєкту, на якій визначаються основні параметри та напрямок проєкту. Закладається фундамент для успішної реалізації проєкту, і ця фаза дозволяє зрозуміти, чи є проєкт доцільним та реалістичним. Повертаємося на ці приклади, коли я вам казала, людина спить, прокинулася, Евріка, я хочу новий проєкт. І цей проєкт буде називатись Instagram 2.0. Він мені приснився. Ця людина ходить, обдумує цю ідею, може рік, може 2, може 5, може місяць. Знаходить ця людина IT-компанію, приходить до вашої IT-компанії, а ви там проєктним менеджером працюєте. І вона каже, я хочу, щоб ви мені реалізували цей проєкт. Так ось. І коли ця людина приходить і приносить всі документи, що там описано, або може вона не задокументована, а може трошки задокументовано, а більшість вона вам розказує, так от це якраз починається цей етап, на якому буде визначатися ініціація проєкту, це якраз оцей початковий, де буде визначатися, чи цей проєкт доцільний та реалістичний. Бо може ця людина хоче Instagram 2.0, а таких вже інстаграмів 3 штуки є в світі. І, можливо, воно взагалі нафіг не треба зараз світу, і світ його, скажімо, не схаває, да? Бо вже є цілих 3 інстаграма, це я придумаю все, там, до прикладу, а людина хоче 4-й, то вона просто потратить гроші на те, що цей проєкт реалізують, але далі, все, вона просто потратить гроші і все. І далі воно нікуди не піде. Тому ось доцільність та реалістичність – це дуже важлива штукенція. А що має бути в кінці цього етапу? Чітке розуміння цілей та обсягу проєкту, тобто цілей, до чого воно йде, для чого воно це все треба, обсяг, який об'єм роботи треба зробити. Попередня оцінка проєкту, оцінка мається на увазі і грошова оцінка, і скільки це буде займати по часу. Ідентифікація та аналіз зацікавлених сторін, зараз не буду це розказувати, ми подивимося в наступному цьому уроці. Затверджений статут проєкту та сформована команда. Це теж, поки не буду зупинятись на цьому, ми подивимося в наступному уроці. Ми у сьогоднішньому уроці подивимося ось ці 2 пункти. Чітке розуміння цілей та обсягу, попередня оцінка проєкту. Етап ініціації не значить, що проєкт буде розпочато. Тобто цей етап, ви над ним працюєте, але робите все, що треба по цьому етапу, зараз будете бачити, що треба. Але в кінці цього етапу замовник може сказати, ребята, не підходить. Ви мені розказали, що таких інстаграмів вже 3 штуки є на ринку, на що воно мені треба? Я не хочу це робити. Дякую вам, що ви потратили час. Може він вам цей час оплатить, а може не платить. Дякую, але арівідерчі, я передумав. Так, в нього як родилась ідея, так і померла. Да? Все, проєкт не затверджений. Або ж компанія може відмовитись від роботи над проєктом. Не знаю, з яких причин. Може, компанії немає, там треба якісь працювати з криптовалютою, а в компанії 0 спеціалістів, які розбираються в тому, як робити веб-сайти, де будуть торгувати криптовалютою. Можливо, я ж не знаю. І компанія може сказати, ні, не підходить. А ви в тій компанії проєктний менеджер, все, уплив від вас проєкт. Це треба запам'ятати, що даний етап не означає, що робота над проєктом буде почато. Які задачі треба виконати на даному етапі?
Друзі, в минулому уроці, зараз я трошки відступ, в минулому році ми дивилися на окремому слайді список задач, які Rita Process Chart показує нам, там 49 задач. І я вам давала домашнє завдання пограти в гру і вивчити 49 завдань. Так от починаючи з цього поточного уроку, я буду розказувати, як вести проект по Rita Process Chart, але я не взяла сюди всі 49 завдань. Ну, не взяла, я взяла тільки ті, що точно ви будете робити, які точно з чим будете зіштовхуватися. Якщо ви пам'ятаєте, я вам казала, що 49 завдань, це може бути у вас проєкт там 3-річний, да, і ви будете все те робити. Наразі, поки ви новачки, поки ви зовсім з досвідом, ви точно це все не будете робити, тому перелік того, що ми тут робимо зараз, да, в уроках 12-33, я вибрала ті завдання, які я вважаю, що ви з ним зіштовхнетеся і вам треба про це знати. Не всі 49. Але велика більшість, так. Значить, повертаємося. Що ми робимо на цьому етапі? Треба отримати ідею проєкту від замовника. Тобто те, що він має в своїй голові, він має вам принести на бумажці, да, на документі, скинути вам цей файл, або ж там, він все одно воно має бути якимось чином задокументовано щось. Може не все, але має. Далі ви маєте визначити цілі цього проєкту та їх проаналізувати. Далі оцінити попередньо проєкт і сказати, скільки це буде коштувати, щоб людина, яка прийшла до вас цією ідеєю, потім не відпав в неї там, да, щоб вона розуміла, що це буде підйомні кошти, це буде 15 тисяч баксів, а не 60 тисяч, як квартира, да, в Києві. Має бути в кінці сформована команда і затверджений статут. Це ми потім подивимося, статут і команда. В цьому уроці ми розглянемо перші 3 пункти, те, що жирним виділено. Поїхали, розглядаємо. Перше, що ми маємо, коли приходить до нас замовник зі своїм таким проєктом, я хочу Instagram 2.0, ми маємо отримати цю ідею від замовника. Що туди включає? Отримати від замовника документ з описом проєкту. Зазвичай вони записують, якщо там немає детального опису, то ви потім той детальний опис самі створите, але все одно людина приходить до вас з якимись набросками, і де описано, що вона хоче. Значить, треба проаналізувати цей документ для виявлення ключових вимог та можливих неточностей. Тобто, ви берете, я так говорю ви, але дивіться, яка в мене тут зноска. Бачите, PM-початківець буде робити цей крок з наставником, або його можуть не залучити до процесу. Давайте по зносці, а потім туди підемо. PM-початківець буде робити цей крок з наставником, або можуть не залучити. В якому випадку вас не залучать? Якщо ви працюєте в гігантській корпорації, або в великій компанії, скоріш за все, вас не залучать. Про типи компаній ми розглядали в першому уроці, можна відмотати і подивитися. Тому що в цих великій компанії, в гігантській корпорації, скоріш за все, дуже багато всяких ролей, і це все буде робити хтось старший. Коли вам 3 місяці досвіду, вас сюди ніхто не допустить. Якщо ви будете в стартапі, в малій компанії, в середній компанії, то, скоріш за все, ви будете робити, але хтось з вами буде старший. Він буде за ручку вас водити. Але ви просто все одно маєте знати, що ви будете. Потім, коли у вас вже буде якийсь досвід, там з кількись місяців, це вже компанія чи ваш наставник сам визначить, вони вас відпустять ручку вашу, і ви будете собі самі все робити. Але спочатку з кимось. Значить, ми отримуємо інформацію, про що це, який це буде проєкт, проаналізувати це треба. Якщо інформації недостатньо, треба організувати додаткові зустрічі з замовником для того, щоб задати запитання і виявити всі вимоги, що там має бути, що він хоче, уточнювати пріоритети клієнта, бажані результати, і це все задокументувати. Тобто ви в майбутньому, але на початку ви будете з наставником, да? Я буду говорити ви, давайте так, але ви пам'ятаєте, ось це те, що зноска. Значить, ви маєте виявити все, що замовник хоче, записати. Це все має бути записано. Далі, після того, як це все виявлено, треба визначити високорівневі цілі. Що таке високорівневі цілі? Це
такі як головні, типу не дрібне, якого кольору має бути кнопка, а високе таке, типу, яка мета? Нащо нам цей Інстаграм 2.0? Ну, от на ХЗ він треба, якщо в світі він вже існує. Тобто, хай замовник вам пояснить. Бо може воно взагалі не потрібне, може ви визначите, може ви визначите мету, може йому просто по приколу, або в нього багато грошей, знаєте, він не знає, куди злий. Вам треба знати, яка це мета. І це замовник, ви маєте в цьому розібратися, вам має замовник допомогти в цьому. Які очікувані результати, тобто що має бути в кінці? Чого від вас очікують? Які критерії успіху проєкту? Яким чином цей проєкт буде вважатися успішно завершений? Коли ви просто розробите цей Instagram 2.0 і все? Чи може вам ще треба проаналізувати ринок, там, не знаю, допомогти щось замовнику запустити цей продукт на ринок? Тобто, яким чином це поміряється? Які є часові та бюджетні обмеження? Тобто, за скільки часу треба зробити цей проєкт? За скільки грошей треба зробити? Може, у замовника є всього $3000, а цей проєкт коштує 10? Це треба одразу визначити на самому початку і це донести. Пам'ятаєте той слайд, де я казала, замовник може відмовитися? Чого він може відмовитися? Бо він собі думав, що воно коштує $3000, а насправді воно коштує 10. Та він вам скаже, ребята, арівідерчі, це дуже дорога ідея, мені наснилась за 10 штук баксів. Я не хочу її робити, скаже вам, до побачення. Та й все. Які ризики можуть вплинути на проєкт? Що значить ризики? Це якийсь shit happens. Це може щось трапитися, що повпливає на цей проєкт. До прикладу. Ви там узнали, що якісь конкуренти роблять такий самий Інстаграм. Не знаю. І вони вже завершують. І через місяць воно вже вийде на ринок. То нащо вам цей проєкт треба, то що ви будете сідати робити? Він вам не треба. Бо це вплине на те, що ви робите. І ви його не запустите, людина просто гроші потратить. Чи узгоджуються цілі проєкту до довгострокової стратегії організації? Тут треба вже дивитись, мабуть, стратегію організації, тут не знаю, які вони можуть бути, але реально це теж може впливати, може, знаєте, дайте зараз я придумаю, може ваша організація не виконує такого роду замовлення, не знаю, це, залежить від компанії, але треба це пам'ятати. Яка команда потрібна для досягнення цілі? Може, у вас немає цієї команди? Те, що я казала. Може, треба спеціалісти, які розуміються, як працює криптовалюта на цих біржах, всіх ринках. І розробники мають це під капотом розуміти, як там воно все працює. Не знаю. А у вас нема такої команди. Тобто це все високорізнові цілі. Тобто це все треба плюс-мінус розбиратися з самого початку. Але повторюся, друзі, ви, коли вам 0 досвіду, або навіть якщо вам цілих 1 місяць досвіду, ви це робити не будете, з вами хтось це буде робити. Тому не лякаємося зараз, що це буде страшно. Так, це страшно, але потім з досвідом ви до цього прийдете. А зараз, коли ви ще маленькі, джуніори, то ви просто вам треба знати, що це треба робити. Ви будете робити, але спочатку ви будете робити це з кимось. Наступне, треба визначити MVP. Що таке MVP? Записуємо, хто записує. Хто вже придбав методичку, підкреслюємо це в методичці. Пишемо на полях, якщо там мало написано, пишемо собі додатково. Minimum viable product. Мінімально життєздатний продукт. Значить, дивіться, коли замовник вам описує, що він хоче Instagram 2.0 з усіми там наворотами, з усім функціоналом, який ви сьогодні знаєте в Інстаграмі, але я вам цей приклад доношу, рахуйте, що немає такого продукту на ринку. І це просто він придуманий, як будто. Його ще немає. Дивіться, то в MVP, в об'єм роботи MVP має війти самий головний функціонал, який треба реалізувати. Цей головний функціонал треба зробити. До прикладу, що значить головний функціонал? Завантажити фотографії, могти поставити лайки і написати коментар. Все. А там у тих всіх вкладок, мій профіль в Інстаграмі, поміняти там мову, щось там, може і не бути, не знаю. Ні, він має бути. Коротше, хай із головного буде завантажити фотографії, ось лайки поставити, коментарі і все. Не робити перепости. Нема такого робити перепости. Не додавати 2 фоточки.
Не додавати відео, просто по одній. Тобто це мінімальний функціонал, який можна розробити і випустити для людей. І тоді, коли цей мінімальний функціонал розроблюють і випускають до людей, і його роблять для того, щоб протестувати, чи воно людям зайде. Тобто, якщо воно людям зайде, тоді можна вже робити більше. Тоді можна давати можливість 2 фоточки додавати, давати можливість відео завантажувати. А оцей MVP, мінімальний продукт, він зекономить гроші замовнику, і він протестує, чи воно актуальне взагалі. Розумієте? Він дає змогу отримати зворотній зв'язок від користувачів і дізнатися, чи є попит на цей продукт, перш ніж вкладати більше ресурсів у його подальшу розробку. Так от, якраз на цьому етапі ініціації треба визначити, який об'єм роботи війде в MVP. Щоб ви одразу це вносите замовнику, що немає сенсу робити повністю продукт. Треба спочатку зробити якийсь функціонал, вивести його на ринок, потестувати, а потім вже, якщо він зайде нашим користувачам, людям, то вже будете продовжувати. MVP – це треба запам'ятати, що воно таке. Просто запам'ятати визначення, записати зараз. Далі, що ми робимо? Треба зробити попередній аналіз проєкту. На основі того, що у вас вже є задокументовані вимоги, на основі того, що ви вже визначили об'єм роботи, який в MVP, треба це проаналізувати. Ось цей крок, тут ви, я кажу, це ваш наставник. Ви, коли ви маєте вже досвід, коли ви маленький проєктний менеджер, маленький з маленьким досвідом, ви це ще не робите. На цьому кроці тут треба точно технічний спеціаліст, тому що тут, окрім того, що треба оцінити, чи проєкт доцільний, чи має реалістичні цілі, чи має чітко визначені вимоги, то тут ще треба технічну оцінку надати, чи достатньо в компанії технічних ресурсів і знань для реалізації проєкту, бо я ж кажу, можуть бути якісь такі знання, де немає ні одного спеціаліста в команді, ніхто не потягне. Може бути таке, що HR відкриють вакансію і знайдуть, і без питань. А може бути таке, що, не знаю, якийсь трабл і нема сенсу знаходити, і не може команда поточна за це взятися. Чи можливо подолати потенційно технічні виклики. Тобто технічний спеціаліст має проаналізувати з технічного боку, наскільки це все реально. Далі, що сюди до цього аналізу мають включитися? Який час на те, щоб це завершити, який бюджет, які ресурсні обмеження можуть виникнути, і чи є можливість їх мінімізувати? Те, що я вам казала, що скільки це затратиться часу, чи є у вас ці люди. Тобто треба це проаналізувати, грубо кажучи, з боку компанії, чи воно треба. І треба визначити, наскільки цей проєкт реалістичний. Тобто ми аналізуємо з боку компанії, в нас є ці люди, ми можемо потратити цей час, в нас достатньо розумні спеціалісти, які вже плюс-мінус орієнтуються в тому, що ми робимо. Тобто, ми можемо це робити. Виявлення потенційних ризиків, тобто ми наперед знаємо, що Інстаграма 2.0, до прикладу, плюс-мінус не існує ще, тобто наша штука має зайти. І це у нас створює основу для подальшого планування та формування команди. Тобто, грубо кажучи, з боку компанії ми себе так обезопасили, що ми знаємо, що ми можемо це підняти. Це підйомна для нас історія. Тобто, з технічного боку, з боку по часу, з боку реалістичності проєкту. Може замовник приходить, і я хочу сіро-буро-фіолетове з перламутровими пуговичками і космічне щось запускати в космос. І ви такі, в смислі? Воно взагалі не існує, така історія. Воно технічно нереально зробити, такого ще не придумали. А він каже, а я хочу. То ви кажете, до побачення, ребята, таке не існує. Ні одна компанія в світі не візьметься за ваш проєкт, тому що сіро-бури з фіолетовими пуговичками, щоб запускалося в космос, воно просто, його ніхто не зробить. Це зараз я говорю про те, що чи має проєкт реалістичність, чи реалістичні цілі. Далі, що ми робимо на цьому етапі? Треба його попередньо оцінити. Що значить оцінити? Тобто визначити, скільки це воно часу займе і грошей. Є методи попередньої оцінки проєкту. Тобто, ми зараз розглянемо 2 методи попередньої оцінки проєкту. І ця попередня оцінка, вона зазвичай робиться якраз на етапі ініціації, коли
Знань про проект ще не дуже багато. Там є якісь вимоги задокументовані, але може вони до кінця не прописані. Але оцінити все одно треба, бо замовник, в нього ж є там 3 тисячі баксів, да, а вдруг проект коштує 10 тисяч. І вам треба ж оцінити, скільки це буде по грошах, і треба сказати замовнику, це буде стільки грошей коштувати, і ми будемо його робити 5 місяців. Тобто для того, щоб це все узгодити з замовником і переконатися, що це відповідає очікувань, да, також оцінка є з точки зору реалістичності, там оцінюється, і коли ми оцінимо і надамо це замовнику, ми попередньо згоду можемо від нього отримати, там, чи йому чи ок, чи не ок. І розглянемо, яким чином це оцінювання робиться. Розглянемо 2 методи попередньої оцінки. Це експертна та оцінка за аналогами. Експертна – це метод оцінювання проєкту на основі думок та досвіду експертів у цій галузі. А оцінка за аналогами – це порівнюється ваш поточний проєкт з попередніми схожими, які вже були реалізовані раніше в вашій компанії чи там в іншій компанії, але розробники вже це реалізували. Давайте подивимося детальніше, розберемо ці 2 оцінки. Значить, іще раз, експертна оцінка – це метод визначення тривалості, вартості та необхідних ресурсів проєкту на основі думки та досвіду експертів у відповідній галузі. Тобто, до прикладу, ви робите ось цей сайт, да, Instagram 2.0, є у вас в команді технічні спеціалісти, які розуміють, скільки часу буде робитися певний функціонал, вони мають в цьому експертність свою, і вони можуть приблизно прикинути та оцінити цей проект, скільки він буде по часу, а потім вже час переведемо в гроші. Пізніше ми подивимося, в інших уроках це подивимося. А коли ми говоримо про оцінку за аналогами, то це так само в вашій команді вже є спеціалісти, які вже щось схоже робили. В них в минулому був досвід схожих проєктів. Як проводити одну та іншу оцінку? І там нам треба визначити експертів, тобто визначити людей, вірніше, давайте так, спочатку по цій. Ми визначаємо експерти, які люди мають досвід і розуміють, що ми будемо реалізовувати. Що це буде? Що це за проект буде? Який він буде? Вони мають глибоке мати розуміння ось в цій області, де ми будемо реалізувати проект. Ви підготовлюєте документи, тобто ті вимоги, які були зібрані та задокументовані, ви даєте людям на розгляд. Попередньо вони мають, перш ніж ви підете разом на дзвінок, на мітинг, чи там, да, ви будете там проговорювати, вам треба заздалегідь надати їм цю інформацію, щоб у людей був час прочитати це все. Далі ви запитуєте експертів. Далі вони, краще би, звісно, щоб це було там не одна людина, а декілька, щоб вони могли між собою переговорити. Кожний висказати свою якусь оцінку, далі ви середню берете оцінку, да, хтось каже, я це зроблю там, не знаю, реально зробити за 3 місяці, хтось каже за 5, ви робите щось середнє і задокументовуєте отримані оцінки. Дуже схоже робиться оцінка за аналогами, так само ми визначаємо людей, які в вашій компанії вже реалізовували якісь схожі проекти, схожі за обсягом, за складністю, даєте збір даних про аналогічні проекти, вірніше ви вже ці дані зібрали, да, даєте їм це дані заздалегідь, щоб вони з ним це ознайомилися, вони порівнюють ваш поточний проект, над яким буде працювати, з тими, що в них було в минулому, і вносять корективи, тобто вони думають, ага, що тут нове в цьому проєкті, що ми будемо нове робити, а що ми не робили в тому минулому, чи вони дивляться, чим відрізняється ваш поточний проєкт від того, що вони реалізовували, і вони так само розраховують оцінки. Що експертна оцінка, що оцінка за аналогами, вони будуть приблизні. Ніхто вам не дасть точну оцінку ось такими 2 методами. Вони приблизні, вони попередні. Далі, коли буде більше вимог, вам треба буде ще раз сюди повертатися і плюс-мінус там переоцінювати, давати більш точну оцінку. Але нам ці попередні оцінки теж потрібно, тому що на даному етапі, де ми сьогодні знаходимося, вам приблизно дати треба людині, вашому замовнику, відповідь, скільки це буде по часу і по грошах.
І ці дві оцінки мають як свої переваги та недоліки. Коли ми говоримо про експертну оцінку, це дуже швидко, да? Це враховується знання та досвід експерту, і його можна адаптувати під різні проекти. Якщо у вас велика компанія, у вас експерти в різних областях є, то ви можете гнучко це все дзвінки організувати, технічні спеціалісти можуть піти плюс-мінус оцінити. З недоліків, звісно, це суб'єктивність, вона неточність і складність вибору таких експертів. Ви реально маєте працювати, мабуть, в величезній компанії, де велика кількість людей працює, велика кількість різних спеціалістів, які працювали в різних галузях, тому що в маленькій компанії, якщо це якийсь нетипічний проєкт, до прикладу, ви всі робите веб-сайти, там, не знаю, однакові, а тут якийсь вискочив геймерський, не знаю, якийсь нетипічний, да, то, можливо, ви там і не знайдете людей, хто вам оцінить. Коли ми говоримо про оцінку за аналогами, так само швидкість та простота. Оцінка базується на фактичних даних з попередніх проєктів, тобто люди вже які робили. Вона більш об'єктивна буде, ніж експертна, тому що в цьому випадку, за аналогами, люди вже робили такий проєкт, ваш поточний плюс-мінус інший. В цьому випадку експерти мають просто досвід в певній галузі. До прикладу, ви робите ERP-систему, і експерт ваш має досвід в галузі, ось як це розроблюється, або він має досвід в галузі там, з роботою з криптовалютами. Він не робив такий проєкт в минулому, а він просто досвід має в цьому, розумієте? Тому ось коли ми говоримо оцінка за аналогами, вона буде більш точніша, тому що в минулому ці люди вже щось схоже реалізовували, і вона буде більш точнішою, ніж експертна оцінка, бо експертна, вони просто експерти в певній галузі. І аналіз схожих проєктів дозволяє виявити потенційні ризики та проблеми, які можуть виникнути під час реалізації поточного. Тобто, якщо вже щось схоже було зроблено, то вже плюс-мінус розуміють, ага, там у нас були такі трабли, так ми їх заменеджили, тому це теж є плюсом. Недолік теж, якщо немає достатньої кількості схожих проєктів, або дані вашого поточного проєкту не повні, то, звісно, оцінка буде дуже далека від ідеальності. Вона і так буде приблизна, але все одно тут буде ще більша похибка. Якщо проєкт має свої особливості, то вони можуть бути не враховані в порівнянні з попередніми проєктами, бо люди ж, вони на основі, по схожих. І оцінки, отримані на основі аналогічних проєктів, потребують коригування. Що там, що тут, це все потребується потім коригування подальшого. Але для початку, якби як перший такий крок, то і та оцінка там годиться. Єдине, що скажу, за аналогами буде трошки краще, тому що люди вже працювали над таким проєктом. Попередня оцінка не дає точного числа, а скоріше надає діапазони можливих значень. Діапазони, тобто люди можуть вам сказати, цей проєкт реально реалізувати за 3-4 місяці, або цей проєкт там 5-7 місяців, ще більше діапазон. І по мірі того, як вимоги виявляються, оцінка може уточнюватися і змінюватися. Ось чим менше, до прикладу, проєкт, тим більш точніша буде оцінка. Тому що легше буде її оцінити і там точніше попадуть в терміни. Але ось такі оцінки попередні, якраз і експертні, вони будуть і для якихось великих проєктів. Вони будуть там, де більше ніж півроку. Тобто приблизні будуть якісь значення давати замовнику, приблизно з там похибкою, з певною, не знаю, відсотків, мабуть, 30 закладуть, або діапазон, це стільки-то місяців. Зазвичай на даному етапі, на етапі ініціації, коли ще все, знаєте, дуже шатко, зазвичай це таке теж ок. Головне, щоб хоча б якісь плюс-мінус приблизні цифри ви отримали. І що ми розглянули на сьогоднішньому уроці? Що ініціація – це перша початкова фаза проєкту, яка закладає основу для всіх наступних етапів. Це її головна задача – визначити, чи проєкт є доцільним, чи він реалістичний, чи можна за нього братися. На цьому етапі окреслюється чітко масштаб проєкту, цілі, ключові вимоги та зацікавлені сторони. Так, зацікавлені сторони пізніше подивимося. Значить, які в нас є задачі на цьому етапі? В цьому уроці ми розібрали, що треба спочатку отримати ідею, задокументовану від замовника, далі визначити високорівневі цілі та попередньо оцінити даний проєкт.
Ці два ми в наступних уроках розберемо. Давайте запам'ятовуйте тільки перші 3 пункти. Отримати документ від замовника з описом проєкту. Якщо замовник вам не надав цей документ з детальним описом, ви самі в нього запитуєте, самі робите з ним дзвінки, самі виявляєте, що ще має бути зроблено. Визначити високорівневі цілі та їх проаналізувати. Що значить високорівневі цілі? Для чого нам треба цей проєкт? Що буде в кінці? Яким чином ви пощупаєте результат цього проєкту? А які є ризики? Тобто вам треба, щоб ви могли подивитися на цей проєкт зверху і подумати, чи взагалі треба вашій компанії за нього братися, чи не треба. І попередньо оцінити проєкт, використовуючи методи експертної чи попередньої оцінки. Далі, що ми подивилися? Що є така штука, як MVP, мінімально життєздатний продукт. Це проект, продукт з мінімальними функціями, який робиться на самому початку і випускається у світ, на ринок для того, щоб отримати зворотний зв'язок від користувачів, дізнатися, чи є попит на цей продукт, перш ніж вбухувати всі гроші, які у людини є, на цю подальшу розробку. Тобто це, скажімо так, прощупати ринок, подивитися, навіть не тільки для ринку, а для нашого замовника. Бо може, знаєте, замовник в процесі того, він собі там в голові мав щось одне, коли зробили, він подивився, воно щось інше, може він і не захоче його далі, розумієте? Він сам пощупає цей костяк і далі буде вже приймати рішення, чи воно йому треба. І ще раз, ми розглянули попередню оцінку проєкту, тобто для того, щоб замовник розумів, чи відповідають його очікуванням можливостям нашої проєктної команди. І ми розглянули 2 методи цієї оцінки: експертна оцінка та оцінка за аналогами. Експертна значить, що у вашій компанії є експерти, які мають досвід у цій галузі, досвід, не знаю, у криптовалюті, досвід у банківській сфері, і на основі цього свого досвіду вони якось вам дали попередню оцінку. І оцінка за аналогами мається на увазі, що у вас вже є спеціалісти, які плюс-мінус працювали над схожими проектами, і вони оцінили ваш поточний. Оцінка за аналогами, вона буде більш точніша, тому що орієнтир на подібних проектах. Оцінка з аналогами більш точніша, ніж експертна. Але не перша, не друга оцінка не дає вам точних результатів, і по мірі того, як ви узгоджуєте вимоги, чи замовник вам надає більше вимог, ви маєте повернутися до оцінювання для того, щоб переоцінити, тому що це все попередня оцінка, попередня. І теми для самостійного працювання, які я вам пропоную. В мене на сайті є стаття по ініціації проєкту, де покроково розписано, що таке ініціація, з чим її їдять. Що ще я вам пропоную про команду почитати, тому що на наступному уроці ми це будемо розглядати. Що таке смарт-цілі? Я не стала про смарт-цілі додавати сюди в урок, тому що цієї інформації купа в інтернеті. В мене вже таке відчуття, що прям всі знають, що таке ставити цілі по смарту. Не знаю, наскільки воно вам потрібно буде. Мені, до прикладу, в роботі не треба було, але я знала, що це таке. Тобто, якщо мені треба, я можу цим користуватися. І почитати про попередню оцінку бюджету проєкту, які є підходи. І ось теми, які ще я вам пропоную, це про формування команди, про те, які є ролі, про те, які є фахівці в цій команді, тому що ми ось на наступному уроці будемо вже працювати з командою і будемо задіювати до нашого такого віртуального проєкту людей, з якими ми працюємо. І на цьому в мене все. Статті, які я вам запропонувала, можна знайти на сайті. Там є така окрема стаття, яка називається «Навігатор для пошуку статей». І через це легко знайти. Або ж є пошук. Ці ж самі статті будуть під відео, далі мої соцмережі і методичка, яку можна придбати, вона є конспектом
того, що ви тут слухаєте, і якщо ви не ведете конспект, можна скористатися методичкою і виділяти собі, до прикладу, щось там, якісь основні моменти виділяти та підкреслювати. На цьому в мене все. До зустрічі на наступному уроці.